Can be beautiful. А скільки нам треба для одного кошика? Та хоч би штук 50 таких людей. Далеко йти? Метрів. Наверно, 600. 600? Не така? Ломити, треба суху? Це не верба. А що це? Пінь є, як воно. Ну то будемо шукати, де вона є. То що там? Ну там верба, де будемо. Все рівно кілометр пройде. Ага. До мене. Фух. Тут будемо шукати лозу? Або на берег піде. А скільки нам треба для одного кошика? Та хоч би штук 50 таких людей.